111 історій про 111 міст презентував Юрій Андрухович в Івано-Франківську. Атлас світу, лексикон інтимних міст, унікальний. Тут в алфавітному порядку найулюбленіші міста літератора. Стиль видання енциклопедичний. Оповідки розміщені за географічними назвами. Тексти різножанрові. Від есей-оповідань до віршів у прозі. Рідного авторові Івано-Франківська тут немає, тому письменник розпочав презентацію книги «Улюблені». Усе, що я досі зміг написати про Люблін, укладається в коротенькій фразі, загубленій десь посередині вступу до географії. Мова в ній про недавню нагоду дивитися на Люблін з узвища тамтешнього старого міста. Жодних деталей я тоді не навів. Тому нині, 17 років по тому, я можу лише здогадуватися, що йдеться про оглядовий майданчик при вулиці Гродській, трохи вище театру НН. Андрухович спробував нагадати читачеві солодкуватий, вільний, захоплюючий присмак подорожі. Адже квиток за кордон значно дешевший, аніж лексикон інтимних міст. А ще додає, українці звикли мандрувати заради бізнесу, або ж, пригадує, вимушені далекі подорожі. Або їм влаштовував насильницьке якесь вивезення, так, кудись на якийсь Сибір чи до Німеччини на роботи. Або їм доводилося купувати на останні гроші шіф-карту, так, і пливти за океан, де, можливо, буде більше хліба, так, вдасться спожити, ну, виростити, заробити, виробити. От. Але майже не було чогось такого, як мандрівка заради приємності чи цікавості. Приємності і цікавості, і заради того, щоб просто пізнавати чуже і полюбити його так, як своє. Модератором презентації лексиконтуру був не менш відомий Тарас Прохасько. На його переконання, Андрухович – то голос Івано-Франківська. Він це місто, ну, принаймні для кількох поколінь. Він це місто озвучив у світі. Тобто Франківськ отримав свій голос дуже далеко по цілому світі. І завдяки Юркові про нього всі знають. Мандрівна художня енциклопедія Юрія Андруховича зацікавила місцеву публіку. Автор розпочав весняний літературний тур з рідного Івано-Франківська. Вже згодом вирушить з презентацією видання в інші регіони України. Михайло Березень, Сергій Шваюк. Новини на Вежі.